Вітаю всіх на каналі. Слава Україні! Вибачайте, що давно не записувала, трохи прихворіла і тому не могла працювати. Сьогодні ми прочитаємо текст в аптеці. So today we're going to read a text at the pharmacy. We'll read and translate. So, я вийшов із поліклініки і пішов шукати аптеку. Це просто. У місті дуже багато аптек. І там можна купити будь-які ліки. Ось і аптека. Вона називається «Здоров'я». Я заходжу до аптеки. Це сучасна і дуже красива будівля. На вулиці холодно, а всередині тепло. Пахне ліками. За склом тисячі різних пакунків, коробок і коробочок, пляшечок. Я звертаюсь до аптекаря. Добрий день, я хочу купити ось ці ліки і віддаю йому рецепт. Тепер я знаю, що означає це слово. Лікар пояснив мені, що рецепт – це папір, де пишеться латиною аптекареві, які ліки хворий має купити, щоб вилікуватися. Аптекар швидко подає мені все, що написав лікар. Будь ласка, з вас 53 гривні 60 копійок. Знаєте, як потрібно правильно приймати ліки? Так, дякую. Майже все я запам'ятав, але якщо вам не важко, то повторіть, будь ласка. Аптекарка посміхається і повторює мені, як я маю лікуватися. По-перше, ось таблетки, які потрібно приймати 3 рази на день після їжі. Це сироп проти кашлю, це вітаміни, які треба пити 4 рази на день 20 днів, щоб зміцнити ваш організм. І, звичайно, лікар говорив вам пити багато чаю з лимоном, малиною, смородиною, медом. І все буде добре. Бажаю вам більше не хворіти. Дякую вам, говорю я і відходжу з аптеки. Тепер можна вийти в гуртожиток, відпочити і лікуватися, тому що хворіти – це не дуже приємно. Let's read one more time and read and translate. Я вийшов із поліклініки і пішов шукати аптеку. So I went out of the hospital and went to look for the pharmacy. Це просто, it's simple. У місті дуже багато аптек, і там можна купити будь-які ліки. So in the city there are plenty of pharmacies and there you can buy any medicine. Ось і аптека. Here is the pharmacy. Вона називається «Здоров'я». It's called Health. Я заходжу до аптеки. I'm entering the pharmacy. Це сучасна і дуже красива будівля. It's very modern and very beautiful building. На вулиці холодно, а всередині тепло. It is cold outside, but warm inside. Пахне ліками. It smells of medicine. За склом тисячі різних пакунків, коробок і коробочок, пляшечок. Behind the screen there are thousands of different packages, boxes and little boxes and little bottles. Я звертаюся до аптекаря. I address the pharmacist. Добрий день. Good day. Я хочу купити ось ці ліки і віддаю йому рецепт. I would like to buy these medicines and give him the prescription. Тепер я знаю, що означає це слово. Now I know what does that word mean. Лікар пояснив мені, що рецепт – це папір, де пишеться латиною аптекареві, які ліки хворий має купити, щоб вилікуватися. The doctor explained to me that the prescription is the piece of paper where the doctor writes in Latin to the pharmacist which medicine the ill person has to buy in order to get better. Аптекар швидко подає мені все, що написав лікар.
The pharmacist quickly gives me everything what was written by the doctor. Будь ласка. Here you go. З вас 53 гривні 60 копійок. From you 53 гривня 60 копекс. Or you owe me 53 гривня 60 копекс. Ви знаєте, як потрібно правильно приймати ліки. Do you know how to take these tablets correctly? Так, думаю, майже все я запам'ятав. Yes, thank you. I think I already remembered everything. Але якщо вам не важко, то повторіть, будь ласка. But if it is not so difficult for you, please, could you please repeat that? Аптекарка посміхається і повторює мені, як я маю лікуватися. The pharmacist smiles and repeats to me how I should treat myself. So, по-перше, ось таблетки, які потрібно приймати три рази на день після їжі. Firstly, here is the tablets which you have to take three times a day after food. Це сироп проти кашлю. This is the mixture for your cough. Це вітаміни. This is vitamins, які треба пити 4 рази на день 20 днів, which you have to take 4 times a day for 20 days, щоб зміцнити ваш організм, in order to strengthen your immune system or your body. І, звичайно, лікар говорив вам пити багато, and of course the doctor said to you to drink a lot of чаю з лимоном, малиною, смородиною, медом. To drink a lot of tea with lemon, raspberry, blackcurrant and honey. І все буде добре. And everything will be fine. Бажаю вам більше не хворіти. I wish you to recover more quickly. Дякую вам. Thank you. Говорю я і виходжу з аптеки. I said and left the pharmacy. Тепер можна йти в гуртожиток, відпочивати і лікуватися, тому що хворіти – це не дуже приємно. Now I can go to the hostel and rest and take medicine because to be ill, it's not very pleasant. It's not very pleasant to be ill. Окей, so дайте відповіді на запитання. So, куди пішов після поліклініки Ума? So, Ума пішов до аптеки. Що таке аптека? Аптека – це будинок, де продають ліки. До кого потрібно звертатися за ліками в аптеці? So, у аптеці треба звертатися до аптекаря. Що таке рецепт? Рецепт – це паперовий папір, де написано лікування для хворого. Скільки грошей заплатив Ума за ліки? How much did he pay for the medicine? Він заплатив 53 гривні 60 копійок. Okay, and then як потрібно лікуватися студентові? So how does he need to take his medicine? So йому треба брати таблетки три рази на день після їжі, and сироп проти кашлю, вітаміни, які треба пити 4 рази на день 20 днів. Який чай йому потрібно пити? So what type of tea does he need to take to drink? So чай з лимоном, з малиною, зі смородиною, з медом. If you like this video, please comment and subscribe to support the channel.